річ на світі. Вона заряджає та окриляє. Вона надихає, робить людей щасливішими. І любов до музики починається тут, у школі. Математика важливіша, ніж музика. То музика – це таке, ні риба, ні м'ясо. Як на мене, музика надзвичайно важлива для дітей. Вона їх надихає, розвиває. Це наша універсальна мова. Саме тому ми з MasterCard вирішили допомогти вчителям зробити музику найцікавішим, найпопулярнішим уроком серед українських школярів. Зараз у нас із вами буде незвичайний урок музики. Заходимо, діти. Заходьте, будь ласка. Чому це так важливо? Музика у школах має надихати, дарувати дітям емоції, запалювати бажання, створювати щось нове. Саме тому ми з MasterCard запускаємо проект перезавантаження уроків музики. Запрошуємо усіх методистів, вчителів, музикантів ділитися своїми ідеями, адже дарувати дітям любов до музики – це… Кого не бачив. І хотів би, щоб це було кожен день. Я хочу побільше таких уроків. Ольотному.